Шановні друзі, з вашого дозволу я візьму слово, бо я відразу скажу приємну новину. Я познайомився із 10 найкращими, на думку моїх працівників центрального апарату, роботами. І хочу сказати, що цього року ми зробили разом якісний ривок. Дійсно, вийшли на зовсім новий рівень. Чому? Бо це нове покоління, яке вже живе в інших вимірах. Тут дуже багато відео, дуже багато електроніки, дуже багато IT, ну і головне – оптимізму. Наприклад, найколективніша робота – відеоробота магістрів кафедри кримінального права і криміналістики юридичного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федковича. Це готовий соціальний ролик про те, як прокурор зламався, взяв гроші і покрив ДТП. В результаті злочинець уникнув відповідальності, і наступне ДТП відбулося з дружиною прокурора. Це готова річ, яка закликає до чесності внутрі прокуратури. Дуже творча робота Анни Симонової з Одеського державного університету, яка і минулого року, я пам'ятаю, перемагала. Це повість в формі блукань душі прокурора в різних історичних подіях. Дуже оптимістична робота. Дякую, Ані, за таку фантазію, тим більше, що я закоханий в історію ще з давніх дивин. WebEyes – онлайн-кабінет заявника, де він може слідкувати за рухом своєї справи. Просто вау. Наступного тижня беремо до уваги, будемо пробувати зробити негайно. Здорово. Шановні друзі, говорячи про всі ці роботи, я би хотів вийти на підсумкове, що я отримав з них. Це бажання змін. Це оптимізм. І ще найголовніше – бажання взяти відповідальність на себе. Якщо ви знаєте, що ви робите, якщо у вас є ідеали, якщо у вас є енергія, ви переможете. Харківська область. Нагороджується дипломом студент Найда Віталій Олегович. Подивіться, скільки в нас вищих навчальних закладів, і мені особливо приємно, що роботи відгукнулися студенти на нашу пропозицію брати участь у конкурсі не лише вищих навчальних закладів спрямування юридичного. У нас беруть участь і суто цивільні вищі навчальні заклади, що є особливо приємним. Це є добра традиція, оскільки цей конкурс вже проводиться другий рік підряд. Ми впевнені, що ця традиція буде продовжена далі. Ну і хочу сказати, що ми особливо горді, що наші студенти виявилися не тільки настільки професійними, але ще й настільки креативними, творчими. І переконаний, що всі ви зробите добру професійну кар'єру. І маю таку підозру, що дехто з вас може навіть якусь там мистецьку, творчу кар'єру зробити, додаток до професійної кар'єри. I feel very privileged to be here, and I have to say I've been extremely impressed by your contributions, your ideas, but above all your creativity. Я дійсно вражений цим заходом. Для мене це велика честь і привілей бути тут. Я вражений вашими ідеями, вашим вкладом і вашою креативністю. Мені здається, що цей конкурс є вкрай несподіваним. Він показав інший зворотній бік офіційної інституції, до якої в суспільстві є сформована певна думка. І це можливість побачити з іншої сторони. Це, безумовно, не тільки 10 кроків щодо подолання корупції, це 10 кроків наближення прокуратури до суспільства. Yes? Всім дякую ще раз за цю зустріч. Головне за вашу енергію.